Україна може стати членом ЄС у 2030 році. Таку думку раніше висловив голова Європейської ради Шарль Мішель. Але чи дійсно нам необхідно аж 7 років, аби бути прийнятими в європейську родину? За словами віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішини, Україна має всі шанси виконати умови для вступу значно раніше. І українські та європейські політики вже готуються до початку переговорів. Про деталі майбутнього перемовного процесу Ольга Стефанішина розповіла нам в ексклюзивному інтерв'ю. Пані Ольго, вітаю. Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори про вступ України до ЄС. Що це для нас означає? Це надважливіше досягнення, розуміючи, що європейська євробюрократія ніколи не дає однозначних відповідей або однозначних рекомендацій. Тому це рішення важливе для нас, історичне. І я особисто дуже щаслива тим, що ми, українці, мали змогу вчора по-справжньому, чесно, заслужено порадіти. Остаточне слово про початок перемовин за лідерами країн Європейської Ради. Який шанс того, що воно буде позитивним? Адже, наприклад, Угорщина вже заявила про те, що блокуватиме будь-який початок перемовин, допоки не будуть вирішені питання про нас меншина. Я вам скажу так, що я точно принципово вважаю, що Угорщина не має бути топ-темою у питанні членства України в ЄС. Сьогодні рух України також впливає на рух майже десятка країн Європи, які стануть членами Європейського Союзу. І точно Угорщина не має стояти десь на одному рівні в цих процесах, враховуючи те, що, в принципі, угорський прем'єр активно поглядає в бік євроазійського, скажімо так, напрямку. Тому ми це усвідомлюємо, але саме рішення Європейської комісії – це не лише одноосібне рішення лідерів, прем'єрів або президентів. Це дуже важливі рішення і спеціальні процедури в країнах-членах, коли або парламент дає повноваження на підтримку таких рішень, або це рішення уряду. Тому, звичайно, якщо б рішення Єврокомісії було іншим, то тоді набагато складнішою була б робота з державами-членами. А так, ми оцінені, ми відповідаємо копенгагенським критеріям, можемо почати перемовини, і, звичайно, тепер коло наших союзників збільшилось. Візуалізуємо, що Європейська Рада от уже дала зелене світло на початок переговорів. Чи означає це, що перемовний процес стартує негайно і паралельно з реформами, які ми ще мусимо впровадити, чи старт переговорів можливий тільки після виконання усіх умов від Європейського Союзу? Однозначно паралельний процес з реформами. Буквально вчора ввечері, говорячи з колегами з Брюсселю, я почула трошки навіть такий істеричний запит на мій терміновий приїзд в Брюссель, тому що вони вже знають українців, вони кажуть, ми тут дали рекомендацію, ви зараз зробите рішення лідерів, і нам вже треба сідати і говорити про те, які кроки надалі. І Єврокомісія вже сама наперед написала, що ми не будемо чекати початку перемовин, ми вже зараз почнемо працювати. Чи є вже розуміння, як відбуватимуться ці перемовини? Тобто це буде представник від України і від ЄС, між якими буде діалог, чи будуть створюватись спеціальні комісії? Це будуть переговорні групи на різних рівнях, більше 30 переговорних груп на рівні експертному, на рівні середньому. Це будуть такі головні переговірники по розділам, по напрямкам. Нагадаю, що у нас в усіх міністерствах є заступники міністрів по європейській інтеграції і плюс в інших державних органів, якщо, наприклад, я вважаю за доцільне чи керівник органу, створюють такі посади. І головний переговірник, називається це посада Chief Negotiator, головний переговірник, який, власне, закриває всі питання, пов'язані з переговором. З українського боку буде команда мінімум з 200-300 людей. Наскільки важким завданням є виконати решту реформ? І скільки нових законів буде прийнято за цей час?
для нас немає важких завдань. Важке завдання – це на полі бою боротись за нашу свободу. Це важке завдання. Важке завдання – знати, що ти віддаєш життя за свою державу. Важке завдання – знати, що ти втратив на війні близьких. Для нас, політиків, соромно говорити, що є якісь важкі завдання. Соромно. Тому не сприймаю таких меседжів. Ми з усім впораємося, а якщо не впораємося, то встанемо і впораємося. І скільки всього загалом необхідно буде ще, ну, приблизно прийняти нових законів, щоб трансформувати українське законодавство в європейське? На сьогодні ми говоримо про те, що нам треба імплементувати близько 3,5 тисяч різних правил і стандартів ЄС. Насправді це дуже небагато. А враховуючи те, що у нас є діюча зона вільної торгівлі, торгова лібералізація з ЄС, 10 років за плечима виконання угоди про асоціацію, це абсолютно керована, зрозуміла і ясна місія для України. І в цих умовах треба розуміти, що в цих політичних умовах, коли є монобільшість в парламенті, коли є зелене світло від президента, коли уряд повністю об'єднаний і мобілізований, в цих політичних умовах це абсолютно керована, зрозуміла, послідовна історія. Тому, звичайно, треба це усвідомлювати, що нам треба зараз концентруватись на перемозі і реформах, а не на виборах і політичних хейтах. Голова Європейської Ради Шарль Мішель колись заявляв про мету прийняти Україну в родину ЄС до 2030 року. Враховуючи наш прогрес на сьогоднішній день, наскільки це реально? Президент Європейської Ради Шарль Мішель говорив про те, що все, що стосується розширення, має бути закрито, всі питання мають бути закрито до 2030 року. Це означає, що мають відбутись реформи Європейського Союзу, до ЄС має бути прийнято 9 нових країн-членів, і ці держави мають бути готовими виконати свою частину зобов'язань. Це абсолютно не означає, що Україна не зробить цього раніше. Як показує зараз динаміка, знову ж таки, ми маємо всі умови для того, щоб прискорити цей процес. Добре, дуже вам дякую. Дякую.